А якщо не водне поло, то чим би займався в житті? Велику перевагу все рівно в своєму житті віддаю спорту. Я вже без спорту не можу і себе не уявляю без спорту. Ви вже багато разів ставали найкращим бомбардиром чемпіонату. Тяжко доказувати кожний чемпіонат, що ти кращий. Молодь на п'ять ти не наступає. Мені подобається наша молодь тим, що вони є всі з характером і вони завжди є з бажанням. Якщо так подивитися по поєдинках, з ким найважче грати зараз Динамо на даний момент? Я можу сказати так, з конкуренцією нам зможе скласти той, хто в той самий день захоче з нами зацепитись. Можете виділити гравців, які, на вашу думку, в перспективі можуть грати за Динамо Львів? Нема такого, що хтось може, а хтось не може. Любий зможе. Як відносишся до електросамокатів? Чи любиш на них кататися? Історія забавна. Відношусь позитивно, він тільки якраз на ньому сюди приїхав. Мої вітання усім шанувальникам водного поло. Знаходимося на каналі Федерації водного поло України. І сьогодні нашим гостем буде гравець національної збірної України, а також ватерпольного клубу «Динамо Львів» Костянтин Алєксєєв. Костю, слава Україні! Героям слава! Вітаю тебе у студії. Новий рік розпочинаємо 2024 разом з тобою. Тому би хотілося проаналізувати, тільки от стартували, січень завершується. Ну і головні змагання, давай розпочнемо з того, як виступили ватерпольний клуб «Динамо» зараз на першому турі Nordic League. Три матчі, три перемоги. Насправді, по рахунку так впевнено. Наскільки це виглядало впевнено в басейні? Розкажи свої відчуття. Ну, можу сказати особисто від себе, з результатом моя команда задоволені, бо здобули три перемоги, але є деякі нюанси, які нам не сподобались, і ми їх будемо виправляти, їх, ну, тренуватись і працювати над ними. Трошки там грала роль, що басейн трошки інших норм був, він був набагато вужчий, тому трошки інша специфіка гри, але в загальному відіграли більш-менш непогано. Але є над чим працювати. Скажи, будь ласка, була така тривала доволі пауза між чемпіонатом, був такий міні-різдвяний турнір, де брали участь львівські команди. Наскільки от відчували, що в тонусі, чи все ж таки оцей брак такої ігрової паузи офіційних матчів вдалося знати? Да, це дуже сильно вплинуло, ми дуже давно не грали, і навіть період тренувань у нас був такий більше на фізичну підготовку, а ну, трошки тактики нам не вистачило, особливо останні дні перед змаганнями басейн «Динамо» зламався, в якому ми завжди тренуємося. І ми останні два дні тренувалися в відкритому басейні на СКА, а там ні воріт, нічого не було, тому ми, грубо кажучи, можна сказати, розм'ялись, і це наш був максимум. А так нічого такого додатково не тренували і не відточували. Традиційно в нашій рубриці є запитання від глядачів, це є жива комунікація між вболівальниками і вами, ватерполістами. Два найкращі запитання, які вам найбільше сподобаються, ви виокремите, і зрештою ми нагородимо людей призами. Але давай розпочнемо з бліцу, з короткого бліцу. Відповідаєш те, що думаєш, там короткими фразами. Якщо не водне поло, то чим би займався в житті? Велику перевагу все рівно в своєму житті віддаю спорту. Я вже без спорту не можу і себе не уявляю без спорту. Але наразі важко відповісти. Я би був, ну, якось би диверсифікував своє життя і багато, думаю, в різних напрямках себе би пробував, бо багато цікаво чого. Як проводиш вільний час? Ну, після тренувань взагалі? Як сказати? Ну, в більшості саме якесь вдосконалення і більше цікаво, ну, якась праця над собою в плані розвитку, якась психологія. Можу так зараз наразі відповісти. Яку книгу востаннє ти прочитав? Книги, ну, в особистості книги я не читаю, але читаю багато чого в інтернеті, всяких познавальних статей, або слухаю багато цікавих для себе людей, багато чого для себе підчерпую і аналізую. Провести вечір вдома чи піти погуляти з друзями в компанії? Ну, простий вечір вдома швидше. Але як коли, по ситуації. Що вас мотивує в житті? Мотивують мене мої близькі, які мене оточують, вони мені придають наснаги, мені впевненості. Багато чого, що я хочу добитися в житті, це швидше навіть не заради себе, а заради них. Я би так навіть відповів. Костю, ваш шлях в одне поло. Давайте про нього поговоримо. Багато є запитань, які стосуються цього, але насправді, звідки ця любов прийшла в сім'ю Алєксєєвих? Перефразую, хто цікавиться видом спорту, я думаю, пам'ятаєте брата Костя, який теж дуже довго виступав за ватерпольний клуб «Динамо» і збірну України. Я так розумію, що брат як повпливав на твій вибір, так?
Ну, не то, щоб він повпливав на сам вибір водного поло, але він дуже багато, дуже сильно вплинув на мою мотивацію в плані спорту, в плані саморозвитку себе, в плані характеру. Він мене, можна сказати, закаляв в цьому плані. І це мені дуже багато в чому допомогло. Якось так більше. А вибір якось був трошки батьків, тому що він, коли пішов на водне поло, я пішов в 7 років, він пішов в 10 років. Тобто він ще досить недовгий час займався тоді водним поло, але вже він себе гарно проявляв, був перспективний, так само ліворукий. І коли і тренер так само підходив до батьків, казали, що якщо є брат, відправляйте так само на водне поло, бо добре виходить. В принципі, можна сказати, що десь успішно так і вийшло, але я єдиний нюанс, який трошки розчарував, що я не ліворукий вийшов, а праворукий. Хоча в повсякденному житті я більше лівша, але і граю в одне поле, якось так сталося правою рукою. Ну, але я так розумію, окрім брата, так вас мама головний вболівальник, тому що дуже часто видно, як вона підтримує. Так, і напевно, і штовхала в цей вид спорту, так? Ну, мама так, дуже великий вболівальник, да, вона завжди цікавиться, взагалі вся сім'я цікавиться, і завжди було їм цікаво наблюдати, дивитися за нашими іграми. Але головним фанатом я можу назвати це нашого дідуся. Він нас, можна сказати, і при і привчив до спорту, до любого. З ним ніколи не було в дитинстві скучно. З ним завжди ми і бігали, і футболи, і відправив він нас і на водне поло, і на плавання, і теніс, і баскетбол. З ним це було розвиток в різних напрямках спорту. Діду так само любив взагалі сам по собі спорт, і нас так само до того привчив саме дитинство. Добре, розпочинаємо запитання. Сергій Зборовський запитує: вітання, Костянтине, розкажіть, з якої максимальної відстані вдавалось забивати гол і якій команді? Чи пригадуєте таке? Чесно, мені здається, таких було неодноразово голи такі, але останнє, що я пам'ятаю, це навіть, по-моєму, на чемпіонаті України недавно зі своєї половини я забив гол, коли воротар протилежної команди вийшов і вони розігрували в кінці часу з сьомого. То якось м'яч відскочив, чи я його перехопив, і в останню секунду лишалося, і я кинув його прям, ну, зі своєї частини поля і забив. Ну, таке, що от з останньої пам'ятаю. Але так мені здається, що бувало по юніорській кар'єрі, що я не розумію. Які команди зараз, до речі, в останній забивали? От, чесно, от я не можу пригадати, яка точно була команда, якщо чесно. Добре, рухаємось далі. Андрій Строкатов запитує: ви вже багато разів ставали найкращим бомбардиром чемпіонату. Тяжко доказувати кожний чемпіонат, що ти кращий. Молодь на п'ятки не наступає? Мені подобається наша молодь тим, що вони є всі з характером і вони завжди є з бажанням. Не можу сказати, що я відчуваю, що хтось мені прямо наступає на п'ятки. Я би був дуже навпаки задоволений, якби я відчував, що хтось може показати таку саму гру, як я, або навіть краще. І тому що я розумію, що це для загального розвитку тільки краще. Я не є такий, що я думаю тільки про голи та індивідуальні нагороди. Для мене командні нагороди вони є більш важливі, ніж індивідуальні. Тому я тому, що стаю якимось бомбардиром, я не продаю особливо цьому значення, якщо чесно. Ну, от останні ігри, там, зрозуміло, зараз є там поділ, там група А, група Б. Ви зараз в списку бомбардирів там перше місце, ну все одно десь внутрішньо є відчуття, то от забиваєш найбільше, лідер команди, все одно на тебе більше прикута увага. Десь є якийсь певний тиск психологічний, чи такого не відчуваєте? Чесно, для себе взагалі від того абстрагувався і не реагую на то, і навіть не рахую ні голи, нічого. Я просто виконую свою роботу і задачу на полі, яку я повинен і можу зробити. От і все. Чесно, якось не продаю цьому реального значення. Ну, не відчуваю до того якогось, якихось великих амбіцій. Можливо, колись десь був молодший, да, хотілося, да, цей, але зараз вже трошки по-іншому на це дивлюся. Мені більше було б цікаво виграти той чи інший турнір з командою, досягнути якихось більших командних успіхів, ніж якихось індивідуальних. Ірина Гаджанова, це мама так Чингіза, запитує вас наступне. Костю, на мій погляд, саме вашу гру я би назвала розумною. Чи ви про щось встигаєте подумати під час поєдинку, під час гри, чи йде все по накатані? Ну, так звано по-своєму, розкажіть. Дякую за комплімент. Я можу відповісти так на це питання, що я
дуже багато чого аналізую і перед грою, і під час гри. Я взагалі, ну, взагалі я вважаю, що дуже багато від чого залежить від голови в будь-якому, в будь-якій сфері, в чому ви задіяні. Голова дуже сильно вирішує то, як ви мислите, то, як ви аналізуєте все. І чи роблю по накатаній? Можливо, вже прийшов досвід, що я багато речей вже роблю по накатаній, але за цим стоїть дуже багато праці та самоаналізу, та аналізу супротивників. То, як я можу використати свої сильні чи слабі сторони. Можливо, так. Ну, ви кажете, от аналізуєте, що після поєдинок приходиш сам з хлопцем, аналізуєш чи сам собі? От я там неправильно зробив, сам так не була атака, було не так. Сам собі в голові завжди був аналіз. Я людина, ну, в спорті я досить самокритичний і багато чого від себе так само потребую, і багато чого собі аналізую в голові. Багато чого мені не подобається, я собі сам розумію, як я можу виправити. Тобто я сам собі задаю питання, як я можу виправити те чи інше для себе. Ну, є така штука, от ти прийшов, кажеш, ну, сьогодні ти реально зіграв не дуже, та? І хтось тобі критично може прийти, там, сказати, з родини, не знаю, Кость, були на ігрі, ну, не сьогодні, не твій день. Є такі моральні авторитети для тебе, які їхня думка буде важлива в плані, як після матчу? Я взагалі, ну, така людина, що прислуховуюсь до любої людини, але в мене завжди є не все своя думка, і мені не сильно важливо, чи хтось мені скаже, чи я відіграв супер шикарно, чи я відіграв супер погано. Я сам собі знаю, я досить самокритичний, навіть коли я можу відіграти добре, мені вже це не подобається. Якщо я відіграю погано, то я себе в голові деколи з'їдати можу. Можливо, просто це, ну, деколи неправильно по відношенню до себе, але це допомагає рухатись вперед і робити якийсь прогрес. Костянтин Прокопенко запитує наступне. У якому європейському чемпіонаті ти себе бачиш у майбутньому? Чесно, не було ніколи такої якоїсь мрії, щоб поїхати десь за кордон і грати, або наразі можу сказати тим більше. Мені подобалось завжди тут, у Львові, і грати за Динамо. Мені подобається наразі так. А такої, ну, було бажання, можливо, десь себе спробувати, але воно не настільки велике, щоб цим горіти і йти до того. Бо якщо, ну, якби я дуже сильно цього хотів, я думаю, мені би це вдалося ще раніше. Тобто бачиш себе в найближчі, там, давай так, майбутнє, зрозуміло, що під час зараз повномасштабної війни і юнакам важко виїжджати, і чоловікам взагалі за кордон, але от найближчі роки бачиш свою кар'єру, маю на увазі, тут в Україні. Так, думаю, що да, саме так. Буде зустрічне питання, от виступати за Динамо і виступати за збірну України. Наскільки от для вас це різні по відчуттях, по емоціях, маю на увазі, перше, і по відповідальності? Можу сказати, от по індивідуальному досвіду, я вже досить давно граю за збірну, ну, відносно. І за збірну і за Динамо грати – це зовсім дві різні речі. Навіть от в теперішні часи, коли більшість складу збірної – це гравці Динамо, ну, все рівно, коли приїжджають інші гравці з інших клубів, з інших міст, зовсім інша гра, зовсім інша хімія. Треба розуміти один, зовсім, ну, один одного зовсім по-іншому. Тому ми, можливо, через нестачу практики загальної збірної в нас деколи щось не виходить, тому що ми не відчуваємо, можливо, десь якісь моменти один одного і загальної гри. Тому в нас десь щось і не виходить. Але можу сказати, що це зовсім різні речі. Але в плані грати за збірну Україну, це ти відчуваєш, що ти представляєш свою націю, свою країну і, ну, бере якась гордість за це, якщо чесно. Тобто внутрішньо більша відповідальність така в рази. Да. Ніж є на європейському мотивація. Рівні має на увазі. Ну, тобто, якщо грати європейський поєдинок збірної і Динамо європейський поєдинок, так все ж таки. Зовсім різні речі. Та, ти представляєш наш прапор і хочеш, щоб виглядати, ну, найкращим чином. Володимир Дубровний запитує російською, перекладу автоматично. Костю, дорогий, тебе вже записують в старики, в старші гравці. Не поспішай, бо для збірної треба як мінімум 12 людей, а ви роз'їхалися і не губіться. Це таке запитання, тире-меседж, як бути? Відрефлексуй. Ну, що я можу на то відповісти? Чи я вже ветеран, можна сказати? Ну, я все таким не вважаю. Я думаю, що якщо працювати над собою і до того ставитись наполегливо, що все попереду, весь прогрес і вся гра. Але можу сказати від себе, що
я трошки десь більш зріло, можливо, дивлюсь на ігру, і тому, можливо, десь такої думки хтось притримується. Зоя Мартиняк запитує, вітаю. За вашою грою завжди цікаво спостерігати. Розкажіть про свою мрію у спорті та поза ним. Дякую за комплімент. Чесно, мрії як такої в мене немає. Я взагалі не можу сказати, що я якось мрію про щось. Я більше можу сказати, що ставлю цілі. То, що мені цікаво, то, що мені потрібно, я уявляю це і йду до того. Якось так більше. Поза? Так само, аналогічно. Мар'ян Островський запитує. Костянтин, питання стосовно збірних команд Європи. Яка національна збірна, на вашу думку, показує найкращу гру на даний момент? Давайте роз'єднаємо це питання. Давайте про збірну, яка найкраща збірна. От зараз останній чемпіонат Європи показав, хто на даний момент є найкращий. Це збірна Іспанія. Вони відіграли досить потужно, досить сильно, стабільно цей турнір. Мені дуже сподобалась їхня гра. Але якщо виділити своїх фаворитів, мені, от, наприклад, подобається найбільше це Чорногори. Вони подобаються мені тим, що там немає якихось таких ось зірок. Вони, як завжди, як правило, серед топових команд, вони є якісь як андердоги виступають. І вони дуже багато, дуже часто показують силу свого характеру, проявляють характер. Мені це найбільше імпонує в ігрі. Доповнення від Мар'яна. Друге запитання. Манера якого гравця найбільше імпонує вам? Дякую за відповідь. Я раніше, зараз вже не так, але раніше я дуже часто дивився ігри в одного поло і дуже багато аналізував. І багато хто мені в чому подобався. Тобто я старався не робити якийсь акцент на якомусь певному гравці, хто мені подобається. Я більше старався дивитись на кожного і з кожного брати щось корисне для себе. Тобто, щоб я міг підчерпнути для себе. Так, щоб від когось фанатіти, то не можу сказати, що є таке, але найбільше мені подобалось все життя, все, що я дивився. Дуже подобалось своєю розумною, дуже зрілою грою, як, Це не виглядало настільки легко в них, як вони себе поводять в одному полу в грі. Мені дуже подобалось Даніель Варга і Денеш Варга. Даніель вже зав'язав, вже не грає, але Денеш Варга до сих пір показує свій майстер-клас. Давай з наших колег, все ж таки з українських, кого найбільший досвід почерпав, як прийшов тільки в басейн, все одно на дорослий рівень, тим паче, бо є багато теж. І в «Динамо» вікових хлопців, і в збірні України, від кого досвід почерпав? Чесно, важко відповісти, тому що Я такий, що мені було цікаво все, мені було цікаво послухати кожного, десь від кожного щось підчерпнути. Тобто я багато від кого взяв багато різних речей. Тобто я не можу когось особисто виділити, але всі хлопці, до яких я був дотичний, вони всі мені якимось чином допомагали. Чи морально, чи фізично, чи технічно, в всіх планах. Так само, як і тренери. Тобто я тренувався дуже в багатьох тренерів, і від кожного мені щось та й лишилось. Який момент з юнацької кар'єри, мабуть, там із переходу в доросле водне поло, який найважчий етап, на твою думку, для юних ватерполістів? Та, якщо ми беремо там з плюс-мінус дорослого, там, з 15 до 20, це часто губляться спортсмени в різних видах спорту. От, як в водному полі, як от твій шлях, розкажи? Якщо говорити особисто про себе, напевно, найважчий шлях, який був, це потрапляння в «Динамо», тому що я був досить юний і мені здавалося, що я вже готовий, що я вже можу грати, що я вже показую рівень. Але насправді, коли я прийшов в «Динамо», я зрозумів, що це далеко не так і що треба прогресувати і тренувати ще дуже і дуже довго. І є дуже багато аспектів, які мені потрібно виправляти і працювати над собою. Якось так, напевно. Хто, на твою думку, такі два питання. Хто в «Динамо» відповідає за гумор? Це перше, так? І хто найбільше такий психолог, на твою думку? В «Динамо» відповідає за гумор. Та в нас всі хлопці десь з почуттям гумору. Ми всі десь можемо, наприклад, сидіти в автобусі і десь піджартовувати один над одним, і всі до того нормально ставляться. Тому всі якось. Якщо виділити, то, напевно, Чингіса Гаджіанов, він максимально гіперактивний, і Юра Маметів. То вже всі, думаю, знають, що Юра, він такий з почуттям гумору. А от по психології? Психологія. То мій підхід такий має на увазі і до хлопців, до команди, індивідуально, до кожного. Чесно, не можу сказати, що хтось є таким прям психологом. У нас
команді не є сильно таке, що хтось десь когось підтримує. Всі якось кожен сам для себе. Якось собі в голові аналізує свої помилки. В нас такою ну не сильно, можливо, це не зовсім правильно, це треба так само виправляти. Але десь я би сказав так. Можу виділити себе, але це буде трошки егоїстично. Арсен Зелик запитує: привіт. Було би цікаво почути порівняння між молодими гравцями Динамо сьогодення з гравцями твого віку, коли ви вперше потрапили в Динамо Львів. Чи ви схожі, чи абсолютно відрізняється? Таке комплексне питання. Дуже важко якось, якщо чесно, відповісти, тому що все індивідуально. Чи ми схожі, чи ми відрізняємося. Ну, все індивідуально, кожна людина різна, і всіх нас підхід до того різний. Дуже багато вирішує, чи ти хочеш тим займатися, чи ти не хочеш тим займатися. Тобто кожен собі вибирає свій шлях і робить для себе вибір. Якщо говорити, чим ще ми відрізняємося, напевно, я би сказав, що коли був я завжди тягнувся до старших, завжди мені було цікаво грати зі старшими, завжди прогресувати, підчерпати щось нове. А якщо говорити про нинішнє покоління, можу сказати, хоча я не сильно старший від них, я думаю, це все індивідуально, це взагалі не грає роль, хто якого віку і хто якого покоління. Трошки молодим, мені здається, не вистачає тої наглості спортивної хорошої. Добре, а окей. Тоді важче було потрапити от зараз, на твою думку, ніж зараз в Динамо? От коли ви потрапили? Ну, я можу сказати, що да, було важче, були зовсім інші гравці, були старші гравці, було важче потрапити, на мою думку. Але то таке все. Лірика, можна сказати, тому що для кожного це якби різний етап. Звичайно, що не обійшлось без питання від колег по збірній Україні. І я так розумію, тут питання з підтекстом. Хто не знає, той зараз зрозуміє. Денис Гусаков запитує, як відносишся до електросамокатів, чи любиш на них кататись? Історія забавна. Відношусь позитивно, він тільки якраз на ньому сюди приїхав. Бачите, зима навіть, але приїхав на електросамокаті. Так, це більше жарт. Просто був інцидент такий, стався на студентських іграх в Лодзі. Перед фінальною грою так вийшло, що я взяв електросамокат і певним чином з нього впав. І тому отримав травму і не зміг відіграти фінальну гру. Тому я думаю, це більше так з точки зору жарту було. Тому і Максим Осика запитує далі, та як ти відіграв фінал у Європейському університеті в Лодзі. Це того і стосується. Та. Не відіграв, але було максимально неприємно, тому що я розумів, десь в загальному це зараз можна з того посміятися, але я розумію, що це не дуже смішно, тому що я підвів команду, було не зовсім приємно і що так сталося, але це нещасний випадок, тому я не можу сказати, що хтось в цьому максимально винен. Тобто ти себе картав цю історію, скажімо так. Так, трохи було. Луфика запитує наступне запитання. Доброго дня, Константине. Можете виділити гравців, які, на вашу думку, в перспективі можуть грати за Динамо Львів? Дякую. Чесно, важко так само відповісти. Можу виділити, напевно, з тих гравців, хто є у Львові, з молодих, тому що так я вже давно не бачив. Можливо, минулий сезон тоді, коли ми ще грали, то були молоді хлопці з інших міст. З Харкова, з Маріуполя були непогані хлопці. Я можу єдине, що сказати, що кожен може попасти, взагалі кожен, якщо ти в себе віриш, якщо ти вважаєш, що ти будеш якщо тобі це подобається, якщо ти зробив вибір, що ти хочеш займатися водним поло, прогресуй над собою, працюй над собою, і ти по-любому попадеш. Тобто нема такого, що хтось може, а хтось не може. Любий зможе. Зараз, на твою думку, конкуренція висока. От серед молоді, в якій прогресія йде вгору, чи воно зупинилось на місці, як от на погляду середини? Є хороші молоді хлопці, так само, які до нас недавно перейшли в команду. Це і Ярема Арцишевський, Юрій Чижук, і Марко Хитрий. Тобто всі, і Маркіан Лайн. Всі хороші, і Олег Рудник, всі хороші, вони всі прогресують, молодці, мені подобається, що вони працюють над собою, в них є бажання, це саме основне. Без бажання нічого ти не досягнеш. Зараз рік для збірної буде такий без офіційних великих турнірів, але якщо так повертатися в 23-й рік, на жаль, кваліфікація зараз для збірної України це такий неперехідний етап.
Чому, на твою думку, якщо так дивитися, були хороші шанси свого часу в Ізраїлі, на Мальті, звичайно, менше було шансів. Якщо ці дві кваліфікації порівнювати, чому так трапилось, чому от поза бортом групового етапу опинилися? За Ізраїль, що я можу сказати, це вже було досить давно, я вже, можна сказати, навіть не пригадую всіх нюансів, всіх деталей. Були дуже хороші шанси, я думаю, що нам не вистачило іменно досвіду таких ігор, м'яч в м'яч, що це був, можна сказати, перший наш досвід, що ми прям максимально загорілись і зрозуміли, що от наш шанс, ми маємо його використати. Але доля з нами зіграла поганий жарт і трошки не склалось так, як гадалось. А на рахунок Мальти можу сказати, можливо, це буде звучати як оправдання, але було дуже багато, я так вважаю, що дуже багато було нюансів, чому в нас не вийшло. Це починаючи і від зборів, з дороги, тобто як ми прилетіли на Мальту, ми чекали номер кучу годин, не спали всю ніч, переліт важкий, тобто ще там тренування, акліматизація зовсім інша, клімат, басейн зовсім інший, непривичний. Тобто було дуже багато реально нюансів, які нам не дали показати себе, бо я вважаю, що ми можемо конкурувати з ними і грати на відповідному з ними рівні, але трошки не пішло. Надіємося на майбутнє, що в нас все вийде. Зараз, якщо дивитися, Суперліга чоловіча має 8 команд. Так, гегемонія є за Львовом, мабуть, тому що 3 команди одного міста представляють. Наскільки за останній рік, відколи війна і триває, наскільки виросло водне поле в Україні? Чи можна говорити, що воно росте в цей час складний для держави? І наскільки відчувається конкуренція все ж таки для чемпіона України? Чи її поки що безальтернативно от ви самі на цьому? Напевно, для нас як такої конкуренції ще наразі сильно нема, щоб хтось клав. Але я думаю, що для цього є всі передумови. Да. І думаю, що мені, наприклад, дуже сподобалося, що розширили кількість команд, стало 8 команд, це дуже добре, тому що чим більше команд грає, тим більше вони практикуються. В цьому плані дуже добре. Якщо говорити про молодих гравців, це для них дуже великий прогрес, тому що дуже, в них появляється дуже набагато більше матчів. Якщо так дивитися з огляду на теперішню конкуренцію, там за друге місце йде серйозна боротьба доволі за друге-третє місце. І, на жаль, там команди, які з вами нав'язували боротьбу, маю на увазі з Харкова команди, зараз спонизилися в класі. Якщо так подивитися по поєдинках, з ким найважче грати зараз Динамо на даний момент? З якою командою, який більш, можна сказати, незручний суперник? Можу сказати, що треба ще відіграти зараз з'їзний тур, і щоб більш сказати точно, з ким найважче грати. Але не можу когось особливо виділити, тому що кожна команда, серед них є вони рівні, і мені подобається наблюдати над кожною грою. В них всі матчі рівні, це дуже класно виглядає. Наприклад, всі фанатіють, коли дивляться, кожна гра м'яч в м'яч, ми самі деколи буваємо в шоці, купа емоцій від цих ігор, побільше навіть, ніж від наших. Але я можу сказати так, конкуренцію нам зможе скласти той, хто в той самий день захоче з нами зацепитись, якщо можна так виразитись. Якщо він захоче проявити характер і показати, що не все так просто. Давай ми закінчимо з позитивом. Мушу зачитати це питання. Доброго дня, який, на вашу думку, самокат краще, електричний чи гуляйного? Чесно, не знаю, не можу відповісти. Напевно, Болт. Він для мене нещасливий, але відповім так. Які запитання вам найбільше запали так до душі, до серця? Напевно, питання мені сподобалось про національні збірні, які подобаються. Mm-hmm. І так само Ірина Гаджанова сказала, що моя гра розумна. Дякую, що підмітила. Напевно, це так само питання було. Добре. Зв'яжемось з Мар'яном Островським, з пані Іриною Гаджановою. Дякую всім, хто на сьогодні дивився інтерв'ю з Костянтином Алєксєєвим, який сьогодні проаналізував старт сезону для ватерпольного клубу «Динамо Львів» у Nordic Лізі, відновлення чемпіонату, який буде незабаром, і підсумки збірної України для 2023 рік. Дякую всім, хто нас дивився. До нових зустрічей. Бережіть себе. Слава Україні, слава Збройним силам України. На все добре.